Сталася битва за Дніпро. Одна з найважливіших битв Другої світової війни, фіналом якої стала наймасштабніша операція – форсування річки Дніпро. И форсировали Днепр с Киева. И это все по с Киева аж сюда войска стоят, люди погибали. И умирали ж там. Ну, а как умирали? От мур. Ну, а те, которые тонули от страха, которые покрывали, а тут идет язык. Так, нырять, а вон 2 метра в ширину примерно. Надо нырнуть его пене, иначе останется на голове там. Ну, нигде не оказывается, ну, это как препятствие. Ну, от Києва до Сталінграда з боями, а потім от Сталінграда до Берліна. І в Берліні празднував День Победи 2 мая 45-го. У мене дуже хороша вийшла сім'я. 2 прекрасних сина, потім 5 внуків, правнуки є. І один внук сьогодні возглавляє театр опери і балету англійської в Лондоні.